Ось таке, на перший погляд, нічим не примітне будівництво багатоповерхівки відбувається на вулиці Кам'янецькій у Хмельницькому. Якби не одне «але». І ще недавно на цьому місці було старовинне одноповерхове приміщення, зведене ще на початку ХХ століття. Колишня контора цегельного заводу місцевого промисловця Гальперіна. Знесення будівлі зі столітньою історією так і залишилося би непоміченим, якби не пильне око історика. І виявилося, що цього будиночка гарного, одноповерхового, цегляного, він просто зник і на його місці вже майже готовий стоїть будинок. Це історик Ярослав Михайловський, який і помітив зникнення старовинної споруди. Науковець каже, будинок був зразком подільського модерну. Із цегли підприємства, що розміщувалося тут, зведені всі будинки початку ХХ століття у Проскурові. Разом з тим, цього об'єкту у переліку пам'яток архітектури Хмельницького не було, кажуть фахівці обласного управління культури. Так само, як і іншої старовинної будівлі, що поки що збереглася поруч. Два будинки, вони відносилися до історичної спадщини, але наказами ні 2010 року, ні 2013 року вони не отримали пам'яткоохоронний статус. На сьогодні будівельники – це ж просто вандали. І зрозуміло, що без ніяких погоджень вони цей будинок просто-напросто знесли, про що ми вже констатуємо факти. Ось один залишився, інший зруйнований. Google-карта показує, новобудова має таку ж адресу, як і старовинна одноповерхівка Кам'янецька 161. Супутник вловлює зображення, на якому приміщення контори цегляного заводу Гальперіна ще не зруйноване. Пошук нам видає, саме на Кам'янецькій 161 нині юридична адреса місцевого будівельного товариства «Укрстандарт». Ми спробували дізнатися більше за вказаними на сайті телефонами. На самій цій території ми тут нічого не будуємо. На Кам'янецькій 161. Тут офіс. Приміщення в старому, тому, яке одноповерхове? Я прошу прощення, я ще зайнята, ти немножко схожа. Більше знають в Держархібудінспекції. Виявляється, нову п'ятиповерхівку зводить завод будівельних конструкцій. До першній час зареєстровано декларацію у червні цього року на готовність об'єкту до експлуатації Кам'янецька 161. Будівництво 20-квартирного житлового будинку з будованими приміщеннями. Чому ви не хочете його назвати на мікрофон? Є в державному реєстрі Хмельницький завод будівельних матеріалів. Пам'яткоохоронці кажуть, поки що не зруйнована старовинна одноповерхівка у поки що не затвердженому опорному історико-архітектурному плані Хмельницького має набути статусу пам'ятки архітектури. Історик же Ярослав Михайловський прогнозує, якщо нічого не зміниться, Хмельницький поступово, але впевнено втратить свою історичну спадщину. На початку 16-го року в Хмельницький завітав нащадок цього Шломо Гальперіна. Ми з ним тут були, він нафотографувався, і мені навіть страшно йому написати, що того будинку гарного вже немає. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.